Це спричинене з питанням комерціалізації залізниці, як залізниця ставить себе на мету все підвищувати показники прибутковості, що вона робить останніми роками, декларуючи прибутки там десятками мільярдів гривень, інвестуючи в розвиток там залізничного сполучення, якості сполучення цього, і намагається таким чином підвищувати всі види послуг, які надають, і вантажні, і пасажирні перевезення. У нас в Україні в зв'язку з монопольним становищем та відсутності антимонопольного регулювання виникає питання те, що більшість перевезень пасажирських, вони об'єктивно мають завищену вартість відносно альтернативних видів транспорту, таких як автобуси і навіть автомобілі, що є недоречним і простим зловживанням монопольним становищем залізниці. І тут питання, перш за все, до антимонопольного комітету. Щодо якості, безумовно, якість вона не відповідає сьогодні вартості практично за всіма видами пасажирських перевезень.